Прошу, пан Юрій Дерев'янко. Шановний пане Валентине, 25 лютого минулого року Верховна Рада прийняла заяву щодо визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду щодо злочинів проти людяності у період з 21 листопада по 22 лютого 2014 року. Це стосувалося особливо тяжких наслідків масових вбивств. І це стосувалося притягнення до кримінальної відповідальності Януковича Віктора Федоровича, екс-генерального прокурора Пшонки, Захарченка та інших посадових осіб. У мене запитання. Скажіть, будь ласка, чи зверталася до вас Генеральна прокуратура щодо надання необхідних документів для Міжнародного кримінального суду, чи, можливо, Міжнародний кримінальний суд, чи звертався до Служби безпеки України з метою забезпечення всіх необхідних доказів і розслідування чинення такої злочинної діяльності для того, щоб ми отримали позитивний результат від наших міжнародних колег з МКС? Дякую. Так, Генеральна прокуратура, я можу відзначити особисту роль Генерального прокурора Віктора Миколайовича Шокіна, не просто звертається, а постійно збираються докази, пане Юрію, і насамперед для головного, для розслідування кримінального провадження тут, та зразу робимо англійською мовою і доказову базу, яку збираємо не тільки ми, і волонтери, і журналісти. Після перевірки долучаються до кримінальних проваджень і представляються нами в декілька каналів. Генеральну прокуратуру – раз. Друге, міжнародними каналами, з нами от керівник слідства, якщо йому нададуть пізніше слово, генерал Вовк юстиції, щойно представляв в Парижі на міжнародному форумі юридичному, в тому числі доказову базу стосовно і цих злочинів, і злочинів військових Російської Федерації вже на сході нашої держави. Тобто така робота постійно йде, і підтверджують два канали – Генеральна прокуратура і дипломатичні канали, і, можливо, урядові. Так що це постійно збираємо. Пане Олег.